Очікують у Верховній Раді і законопроекту щодо припинення договору про дружбу з Росією. Напередодні президент своїм указом надав чинності відповідному рішенню РНБО. І тепер слово за парламентом. Петро Порошенко доручив МЗС підготувати пакет документів, необхідний для початку процесу розриву. Нагадаю, Верховна Рада ратифікувала договір про дружбу з Росією 20 років тому. 2008 року він був автоматично подовжений ще на 10 років. Аби припинити дію документа, Київ має офіційно попередити Москву до жовтня.